У Києві на вулиці Інститутській спалахнули промені гідності. Там перебуває кореспондент «Еспресо» Анжеліка Сезоненко. У неї дізнаємося усі подробиці. Анжеліко, тобі слово. Вітаю, студія. Напередодні 4-ї річниці подій Революції Гідності міністр культури Євген Нищук презентував громадськості, а також родинам загиблих героїв територію, де розташується безпосередньо меморіал Героям Небесної Сотні, а також музей Революції Гідності. Позаду мене ви можете бачити ось такі світлові промені, які запустили прямо в небо, як символ того, що ми завжди пам'ятатимемо героїв, і вони завжди будуть залишатися в наших душах, в нашій пам'яті. От саме на цій ділянці, яка знаходиться, безпосередньо поясню, навпроти алеї Героїв Небесної Сотні, навпроти Христа, куди люди приносять квіти і лампадки, ось така територія, не дуже велика, біля Жовтневого палацу, проте саме тут планується музей та меморіал. Як вже відомо, стартував міжнародний конкурс на кращий проект архітекторами. Як буде виглядати музей-меморіал, поки що невідомо. Переможець конкурсу на меморіал буде відомий нам вже 20 лютого наступного року. А от хто представить найкращий проект музею Революції Гідності, ми дізнаємось лише в червні наступного року. Зараз сюди прийшли родини загиблих героїв, також громадськість, небайдужі люди. Вони всі принесли лампадки, прошу оператора показати, з того боку, біля Христа. Усі вони підійшли, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, адже вже невдовзі, 21 листопада, буде День Гідності та Свободи. І запланований в той день дуже багато культурних урочистих заходів, а також заходи з вшанування пам'яті загиблих. Поки що це вся інформація. Студія, вам слово.